Призначення фінансової допомоги, яку Євросоюз надав Україні у вівторок, визначатиме сам український уряд. Про це повідомив голова дипломатичної місії ЄС в Україні Ян Томбінський. 500 мільйонів євро надійшли на рахунки як макрофінансова допомога від ЄС. Посол Томбінський нагадав, що Україна конче потребує реформу галузі енергозбереження. За його словами, з огляду на заплановане на 27 червня підписання економічної частини угоди про асоціацію, посилення енергетичної незалежності позитивно вплине на конкурентну здатність української економіки в цілому. Енергозбереження – це та галузь, про яку багато говорять, але ефект незначний. Енергоспоживання України в 10 разів перевищує на одиницю ВВП, ніж в ЄС. Це демонструє резерв для покращення ситуації в цій галузі. Разом з тим, газова криза з Росією має стати додатковим поштовхом для Києва для вирішення проблеми підвищення енергоефективності української економіки.